Це «Ранок вдома», час зустрічати гостей. У листопаді 11 українських адаптивних атлетів-ветеранів ЗСУ, які увійшли до збірної команди «Ігор Героїв», взяли участь у міжнародних змаганнях із багатофункціонального єдиноборства в Брюсселі. І зараз ми дізнаємось усі деталі про те, як це було. У студії «Ранку вдома» CEO проєкту «Ігри Героїв» Роман Линдов та менеджер напряму тренувань Даніїл Копілевич. Я зустріну гостей. Доброго ранку, хлопці, проходьте, будь ласка. Доброго ранку. Будь ласка, сідайте, проходьте. Доброго ранку, раді вас бачити. Проходьте, знаю. Хлопче. Це я. Вже. Отже, «Ігри героїв». В чому, розкажіть, будь ласка, унікальність цьогорічних змагань? Унікальність цьогорічних змагань в тому, що ми намагаємось все більше привернути увагу аудиторії, а саме поранених ветеранів, до нашої нової програми реабілітації за рахунок фізичної активності, спорту. Тому ці змагання були в першу чергу потрібні нам, щоб ширше заявити світу, Європі, а також українцям, що ось ми функціонуємо, ми працюємо, наш проект працює вже 8 років, але цього разу, починаючи з повномасштабного вторгнення, ми спрямовані саме на відновлення, реабілітацію ветеранів. А у яких категоріях оцінювали атлетів? Атлети змагалися в одній категорії – кросфіт. Це функціональне багатоборство, яке включає в себе дуже багато різних видів спорту. А важко. Що туди входить? Там все, мені здається. Ну, серйозно, мені просто цікаво. Важка атлетика, легка атлетика, вправи з вагою власного тіла, штанги, гірі, гантелі, гребля. Там селити кувалдою по шинах. Там треба перекидати колеса здоровезні? На деяких змаганнях і колеса перекидають. На канатах залазять на канати, багато всього. І це все в комплексі оцінюється, так? Це є, пишуть під змагання різні комплекси, і, ну, наприклад, може бути 3 комплекси, і в 3 комплексі вправ може бути там 10 чи 11 різних вправ, які ти робиш. Ну, там, перший комплекс, наприклад, 4 вправи ти маєш зробити, наприклад, якомога швидше. В другому комплексі ти маєш зробити якомога більше повторів. Тобто це все комбінується, тому це надзвичайно цікаво і продуктивно. А всі учасники до кінця змагань доживають, доходять взагалі, бо це, мені здається, дуже важко. На щастя, в даному випадку вони були підготовлені. Тобто це були атлети, які вже 2 місяці тренуються за нашою програмою. Ми розуміли їхні здібності і намагалися під них зробити гарні комплекси, щоб вони продемонстрували свої вміння. Угу, угу. Ну, розкажіть трошечки про наших учасників і про наші успіхи в цих іграх героїв. В першу чергу наших учасників зараз цікавить саме відновлення і реабілітація. Тобто більшість з них змагалися для того, щоб відчути командний дух, для того, щоб побачити, що є багато таких самих людей з такими самими проблемами, як у них. І це зараз дуже важливо. І кожен з них зазначає, що це відчуття командності, відчуття, що у тебе є нова якась спільнота, це для них надзвичайно важливо. Угу. А як ви підготовили хлопців? Які були тренування? Це, я так розумію, питання до вас буде, адже ви готували хлопців. Що ви робили 2 місяці? Як це все проходило? У нас є багато тренерів, які займаються саме цим підготовкою. Взагалі у нас є тренування безкоштовні для адаптивних атлетів, як ми називаємо їх. Тобто вони спочатку можуть, якщо вони на початковому рівні, то вони займаються з нами безкоштовно, ми їх готуємо. Якщо в них є бажання змагатися саме, тому що до цього рівня теж треба дійти, то вони готуються більш вже прицільно саме на змагання. Можливо, у тебе ще якісь є щось додати саме до підготовки до змагань. У нас є сертифіковані тренери, які написали програму спеціально для наших атлетів, враховуючи кожне поранення. Тобто, якщо це людина там без коліна чи без кисті, тобто це різна специфіка тренування. Mm-hmm. Це не так просто, як прийшов в зал, от давай займатися. Mm-hmm. Я, як людина з інвалідністю, у якої ампутована кисть, сам це все проходив. Я теж був учасником «Ігор Героїв», зараз я є керівником проекту. Я брав участь і в всеукраїнських, і в міжнародних змаганнях, тому і мені
у мене зайняло дуже багато часу зрозуміти можливості свого організму після поранення. І насправді нашим проектом, нашою програмою ми дійсно даруємо учасникам багато часу, які вони витратили б на пошук тих вправ, які вони можуть робити, або як це робити, або як правильно відновлюватись, тому що ми це вже все знаємо. А як людина, наприклад, яка хоче долучитися до цього руху, вона може доєднатися? Ми створили саме буквально пару місяців тому безкоштовну програму тренувань для адаптивних атлетів. Саме будь-який ветеран, який хоче займатися спортом після реабілітації, він може долучитися на нашому сайті gogh.com.ua, заповнити анкету. Для нас дуже важливо, що ми перевіряємо ретельно їх фізичний стан, чи в них є досвід заняття спортом, і який там стан серцево-судинної системи, все, щоб зрозуміло було, що ветерани можуть саме займатися по нашій програмі. Вона не складна, вона починається з азів, не потрібно ніякого обладнання, в принципі, для початку. І вона складається з 2 місяців, і потім ми продовжуємо до 6 місяців. Тобто будь-який ветеран може записатися, і особливість програми, в принципі, в тому, що вона складена єдиними сертифікованими в Україні адаптивними тренерами. От наші 2 тренери, єдиний в Україні такий Юлія Коваль, головна тренерка, і Валерій Кисіль, вони розробляли цю програму, і ми таким чином гарантуємо, що ветерани можуть безпечно займатися, тому що це дуже важливо, в них нове тіло, тому це дуже важливо. Другий аспект – це в тому, що у нас є особистий підхід до тренувань. Тобто ми не просто даємо бібліотеку якусь з відеотренування, ми просто даємо ветеранам можливість самим займатися. Ні, ми пропагуємо особистий підхід, тому що ми бачимо, що це дуже важливо, вони можуть почати повертатися до тих тренувань, які в них були до поранення, наприклад, але в них нові потреби їх тіла. Тому ми пропагуємо особистий індивідуальний підхід, і кожен ветеран, який записується на цю програму, він не тільки отримує відеотренувань, а також він може забронювати дзвінок, консультацію з тренером, пройтись по всіх питаннях. І також є домашні вправи, вони обов'язкові, тому що ми слідкуємо за прогресом. Це дуже важливо, щоб не погіршити стан, а тільки покращувати його. Так, звичайно. А розкажіть ще трішечки про візит наших атлетів до штаб-квартири НАТО. Цей візит відбувався з 6 по 10 листопада цього року. Ми вибрали 11 атлетів, які вже займаються за нашою програмою, які виявили бажання поїхати в цей візит в штаб-квартиру НАТО. Вони відвідали Європарламент, навіть відкривали одну з сесій, де було більше 500 депутатів. Вони відчули неймовірну підтримку євродепутатів на місці, аж до мурах по шкірі. Кожен, хто там був, зазначав, що дуже відчувалася ця підтримка Україні, українського ветерана. І це дійсно надихнуло їх на нові звершення, на те, що життя продовжується, нічого не втрачено. Скажіть, у чому, як ви бачите, важливість української команди участі у іграх героїв? Ну, вони представляють Україну. На будь-яких змаганнях, коли ти виходиш під своїм прапором, чуєш свій гімн, це важливо, тому що ти представляєш Україну. Ти є сином або донькою України, і це величезна шана, величезний. А що хлопці кажуть? Що відчувають хлопці? Те саме, що я і зазначив. Вони пишаються тим, що представляють Україну. Це неймовірно. А ми пишаємося вами, хлопці. Дякуємо вам за те, що ви робите взагалі. Тепер ми всі знаємо справжнє значення слова «герої». Знаємо його не просто як слова, а знаємо дійсно і справді щоранку, що миті, що можливості. Дякуємо всією серцем, всією душею і всім серцем. Дякую. Дякую.